Жителям тимчасово окупованого Приморська російські військові перешкоджають виходити на узбережжя. Про це Суспільному телефоном розповів міський голова Олександр Кошелевич. На жаль, сьогодні Приморську багато військових Російської Федерації. Вони заїхали на базу відпочинку, які знаходяться у нас на узбережжі. Точних цифр у нас немає, але десь близько 2000 чоловік знаходяться. Звісно ж, військової техніки. Також окупанти обмежили пересування людей громадою, як у Бордянську і Мелітополі. Все починалося до нового року. В останні дні, там 28-29 грудня, треба брати якісь спеціальні дозволи, щоб виїхати там в села, які входять до нашої громади, де взагалі, якщо ви там до Бордянська чи до Мелітополя, також треба брати якісь пропуски. Де їх брати, як їх брати, ну, точної інформації немає, але, значить, в Бордянську, для Приморська видають в Бордянську такі пропуска. Ну, казали, що їх в Приморську будуть видавати. Взагалі, я вважаю, що, скажімо, це утискання прав людини, навіть якщо вони знаходяться на окупованій території, тобто виїхати до рідних, до батьків, які знаходяться в селі, ну, вони не мають перезмоги. Привезти ліки, чи воду питну, чи їжу, чи ще щось, бо ми знаємо, що зараз ситуація там дуже складна. Нині у Приморській громаді залишається менше третина з 24 тисяч 800 жителів. Більшість роз'їхалися Україною, зокрема до Запоріжжя, інші – за кордон, каже Олександр Кошелевич.